Пентагон зацікавлений у прискоренні поставок зброї в Україну. А для цього оборонне відомство веде пошук посередника, який зможе на постійній основі швидко здійснювати ці операції. Про це повідомляють американські мас-медіа з посиланням на заступника міністра оборони США Елен Лорд. За словами чиновниці, це у кілька разів скоротить час на поставку озброєнь. Пентагон уже використовує посередників в Саудівській Аравії, Південній Кореї, Японії та Румунії. Поставки зброї до України адміністрація США ухвалила торік. А цього року, наприкінці квітня, в країну доставили перші джавеліни – американські протитанкові комплекси.